Пізніше оперативна група. Я вас попереджую. А чому це? За кермом народний депутат України? Це є підстави наїжджати на підполковника міліції. Це, а чому підполковник міліції перешкоджає руху? Я перешкоджаю руху національний обов'язок. Заберіть руки від мене. Я питаю, чому? Заберіть. Руки заберіть від мене. Я питаю, чому? Ви, шановний народний депутат, виконуєте свої функційні обов'язки в Верховній Раді. Так от я тут прийдя за піском їздую. Ви що? Ви закони трошки знаєте, що народний депутат України? Ви перешкоджаєте мені виконувати мої функційні обов'язки. Я вам ще раз повторюю. Ви перешкоджаєте народному депутату виконувати його обов'язки. Ви мені перешкоджаєте виконувати мої службові обов'язки. Так от я покажу. Народний депутат України, будь ласка, пропустіть автомобіль. Я вам повідомляю, приїде слідча оперативна група. Після чого буду з вами розбиратися. Де тут кир'яний взявся, а? Клон Захарченко. Відійди в сторону. Беріть руки від мене. Беріть руки. До кого мені повертатися? До вас чи до вас? Мені мову треба заїхати, блін. Ти бачу, ти людської мови не розумієш. Реально. Ти реально не розумієш людської мови. Ваше прізвище, ім'я по батькові. Ваше прізвище, ім'я по батькові. Посвідчення ваше. Начальник відділу Оболонського дає Полович Віктор Миколаївич. Посвідчення подивіть. Шановні, це через цього підполковника зриваються домовленості, які були щойно досягнуті про розблокування вулиці Грушевської проїзду між опозицією, Радою Майдану та владою. Знімайте, будь ласка, я вам покажу там. Так, Поливач Віктор Миколайович. Через нього можуть бути зірвані сьогодні перемовини, які ведуться. І на вівторок ми можемо мати нову ескалацію конфлікту. Завдяки оцьому горе підполковнику міліції Поливачу. Це людина, яка на себе брала повноваження абсолютно всі, перешкоджає роботі народного депутата України і, мабуть, не віддає собі відлік, що він робить на сьогоднішній момент. А це буде звернення на ваше прізвище, буде звернення до міністра внутрішніх справ обов'язково, на генерального прокурора. І ваше прізвище прозвучить добре. Сьогодні з трибуни вівторок, з трибуни Верховної Ради. Маєте право, наїжджати мені на ноги теж маєте право, да? Так ти не лізь, підможе не кидайся. Ви перешкоджали народному депутату України. Ви мені перешкоджали, шановний народний депутат. 367 стаття Кримінального кодексу України, перешкоджання. Чому я вам перешкоджав? Чому? Ви йому перешкоджали руху автотранспортного засоба, кермом якого був народний депутат України. І ви порушували Конституцію України, Закон України про статус народного депутата України. І Кримінальний кодекс України. Це ваша власна думка така. Я виконував свої функціональні обов'язанності. Які ви маєте діяти в межах закону України. Не знімайте мене, будь ласка. Я ще раз вам скажу, ви повинні діяти в межах закону України. Ви вийшли далеко за межі дій закону України. Вам було повідомлено про те, що ви порушили Конституцію України, яка гарантує недоторканність народних депутатів, Закон України про статус народного депутата та Кримінальний кодекс України, який передбачає відповідальність за перешкоджання діяльності народного депутата України. Ви чули це? Чули.